Наступний ряд через одну, але в шахматному порядку. Отак от в'яжемо. Для того, щоб сітка була закрита. Волонтерка Ірина Ковалевська показує, як плести сітки. Сьогодні волонтерів групи «Маскути» побільшало. Тетяна Гуща прийшла вперше. Дівчина каже, навчитися цій справі неважко. Головне – мати велике бажання допомагати військовим на сході країни. Все пояснили, показали як, в принципі, зрозуміти головний принцип і далі просто бажання і працювати. Дійсно, зараз чуємо багато повідомлень про якесь загострення, про те, що багато зброї, багато техніки військової до кордону України наближається. І тому якось хочеться знову мобілізуватися і підтримати хлопців. Плетемо сітки для того, щоб, якщо запит такий надійде, щоб ми змогли встигнути їм допомогти. Є сітки, які ми плетемо для техніки, для бліндажів. Сітку розміром 10 на 7 метрів плетуть від 2 тижнів до місяця. Чим більше волонтерів долучається до доброї справи, тим швидше йде робота. Всіх зрозуміла мотивація, тому що треба допомогти військовим. І всі це робили якимсь чином всі ці роки, хто грошима, хто щось збирав, хто щось допомагав. Таким чином і я, в принципі, займалась багато років чимось. На сьогодні вирішила допомагати дівчатам тут. Тканину для сіток приносять небайдужі хмельничани. Уже тут, на місці, її ріжуть на стрічки. До 40 сантиметрів кожна. Ірина Ковалевська розповідає, сітки плетуть по-різному. Це є для початківців, це будь-хто може. Є складніший варіант, оця сітка, вона складніша, вона змійками плететься, і нарізання там складніше. Але вона за якістю, військові кажуть, що ці сітки якісніше, тому що якщо мороз, вона не пристає до техніки. Основна команда волонтерів – це 7 містян, які плетуть сітки вже майже 7 років. За цей час зробили їх понад 500. Стільки ж виготовили захисних костюмів – кікімор, дітьків, мавок. До волонтерської діяльності може долучитися кожен охочий, каже Ірина Ковалевська. Запрошують плести сітки або приносити тканину для них. Є умови, де нам зберігати, то чим більше привезуть, тим краще буде вибір, тому що коли вже залишається мішку там перебрана, то менше часу виходить для нарізання, а більше для перебирання. Хто хоче допомогти захисникам України, може сконтактувати з Іриною Ковалевською через її сторінку у Фейсбуці. Карина Нестер, Ірина Митюк, новини міста.